За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено 5 українських військових. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська 5 разів порушили режим тиші. В одному епізоді було застосовано важке озброєння. На Донецькій ділянці лінії розмежування бойовики також 5 разів відкривали вогонь у бік наших оборонців. В одному епізоді ворог вів вогонь із міномета. Від початку поточної доби і станом на 12 годину 7 листопада зафіксовано 2 провокації без використання забороненого озброєння. Щонайменше одна людина загинула в болівійському місті Кіліакольо під час сутичок. Передбачається, що бійка почалася між прихильниками та противниками президента Ево Моралеса. Яка група була з палицями – невідомо. У великих містах країни з 20 жовтня тривають протести із закликом до президента-соціаліста Ево Моралеса піти у відставку. Вони почалися після спірного переобрання голови держави. ЦВК повідомила, що він переміг уже в першому турі. Однак його головний суперник Карлос Меса вважає результати сфальсифікованими. Мы согласны с тем, что президент Моралес должен покинуть правительство. Нам нужно провести новые выборы. Мы считаем, что президент должен уйти демократическим способом, посредством голосования. Моралес обіймає пост президента з 2006 року. Він переконує, що переобрання було законним і називає заяви опозиції спробою державного перевороту. Тим часом голову опозиційного громадського руху з міста Санта-Крус Луїса Фернандо Камачо затримали прямо в аеропорту і відправили назад до рідного міста. Він прибув у Ла-Пас, щоб передати Ево Моралесу письмову вимогу про відставку. У зв'язку з цим до аеропорту прийшли прихильники та противники Моралеса та розпочали сутички. Влада Франції планує прибрати деякі наметові табори біженців, встановити квоти на трудових мігрантів не з країн ЄС, а також позбавити новоприбулих шукачів притулку доступу до нетермінової медичної допомоги. З такою заявою виступив прем'єр-міністр країни. Наша цель – сделать правильный выбор в вопросе приема мигрантов и трудовой миграции. Установить количественные ограничения или квоты. Подходит любой термин. И мы хотим интегрировать людей посредством работы. Міністр внутрішніх справ також додав, що замість наметових таборів у 3 містах Франції відкриють нові міграційні центри. У них буде на третину більше місця. Мы продолжим неусыпно противостоять сетям нелегальной миграции. Мы также попытаемся устранить людей, отвечающих за это. Мы откроем 3 центра содержания в Лионе, Бордо и Оливете. Втім, власники компанії, які наймають мігрантів, скаржаться на брак робочої сили. Серед них – цей ресторан. На определенных должностях, например, на стройках и особенно в ресторанах люди необходимы. Мы не можем найти этих людей на рынке труда. Нам могут говорить, что безработных 2,5 миллиона. Они много чего говорят, но у нас нет людей, потому что они больше не хотят работать на таких должностях. Президент Еммануель Макрон планує переобиратися у 2022 році. Опитування показують, що його шанси поки майже рівні з опозиційним кандидатом Марін Ле Пен. Вона звинувачує президента в тому, що він веде дуже м'яку політику щодо мігрантів. У 2019 році зростання ВВП України в річному вираженні становитиме 3%. Про це йдеться у звіті МВФ. Згідно з регіонально-економічними доповідями, економіка розвинених країн Європи уповільнюється, а в країнах регіону, економіка яких розвивається, ситуація стає більш оптимістичною, окрім Білорусі, Росії та Молдови. За прогнозами Міжнародного валютного фонду, ВВП цих країн за підсумками поточного року зросте на 1,5%. Нагадаємо, що в уряді України заявляють про можливе зростання ВВП нашої держави на 5-7% на рік. Раніше голова Мінекономрозвитку Тимофій Милованов заявляв, що наступного року цей показник становитиме 3,7%. Він додав, що не виключає зростання й на 4,8%. Втім, за прогнозами Європейського банку реконструкції та розвитку, у 2020 році економіка України покаже зростання на 3,5 пункти. У ЄБРР вважають, що українська економіка стійка до політичних чинників, але темпи зростання все ще скромні. Водночас банк підкреслює важливість для макроекономічної стабільності угоди про нову програму МВФ, оскільки у 2020-2021 роках Україна має виплатити великі суми за державним боргом. Тисячі тонн радіоактивних відходів зберігаються у віддаленій гірській ущелині Киргизстану. Екологи попереджають, що лише один сув може призвести до того, що небезпечні речовини потраплять у річку.
І тоді постраждає вся Ферганська долина, де проживають мільйони людей. Большинство хвостохранилищ находится на трансграничных участках. Угу. Представьте, вот в Ферганской долине живут 14 миллионов человек. В случае природного катаклизма вода может размыть эти хвостохранилища, и они попадут в реку Нарун. Это уже трагедия всей Ферганской долины. Сховища з відходами видобутку уранової руди біля міста Майлісу поступово ставали непридатними спочатку за часів СРСР, а потім після його розвалу. Тепер їх закликають терміново зміцнити. Я здесь 35 лет работаю, когда мы приехали, там вообще такой запретная зона была, там закрытый колючей проволокой. А сейчас все разломали, все разнесли, дома построили, живут. Коли в 1968 році тут припинили видобуток, накопичилося понад 2 мільйони кубічних метрів шламу. Раніше тут уже відбувалося витікання. Це призвело до забруднення ґрунту та річок. Вот я специально сам я проверял. Там вообще зашкаливает. За 100 этот рентген час там зашкаливает, вот, радиация. А там в таком месте там 2-3 дома сейчас построили, недавно уже, последние 2-3 года. Втім, місцевим жителям нічого не залишається, окрім як продовжувати звичне життя. Їм пропонували переселитися в інше місце, однак фінансувати це відмовилися. Вони пропонували там десь за Медонятом, іди там сам, ми устроїмося без допомоги. Деньги не дають. Лікарі кажуть, що велика частина населення регіону страждає від хвороб органів травлення та ендокринної системи. Південному Судану загрожує гуманітарна криза через безперервні повені. Про це повідомляють гуманітарні організації. Затопило весь город Пибор, от рынка до школ, домов и загонов для скота. Это худшее наводнение, которое здесь когда-либо видели. Предыдущее в 2017 году не доходило до места, где я сейчас стою. Наводнение началось ночью и разрушило много домов. Кто-то успел спасти некоторые вещи, кто-то нет. Ситуация настолько плохая, что нам сейчас приходится жить по соседству с мертвыми животными и мусором в воде. Мы боимся заболеть и повредиться чем-то. Нам нужна помощь. Мы хотим есть. Все запасы смыло. Минулого тижня в Південному Судані оголосило надзвичайний стан. За даними ООН, повінь змусила покинути свої будинки 420 тисяч людей. Для инвалидов вроде меня это очень трудно, потому что все пытаются в первую очередь спасти себя. Воды с каждым днем все больше, и я не могу перемещаться. Нам здесь нужна помощь. Місцеву владу закликають поглибити річище річки, щоб вона не роздавалася так сильно. Мы пытаемся искать другие места, но вода, похоже, до сих пор прибывает. Сейчас мы на взлетно-посадочной полосе, но каждый день теряем сантиметров по 40. Вода каждый день поднимается. Очень нужна гуманитарная помощь. Особенно матеріали для палаток, тому що люди потеряли все. Південний Судан і без того вже ослаблений наслідками громадянської війни, унаслідок якої близько 400 тисяч осіб загинуло, а майже третина населення була змушена покинути свої будинки. Чи впаде старе судно з Ніагарського водоспаду? Це питання віднедавна мучить канадських фахівців. Баржа, що отримала назву «Iron's Cove», затонула тут 101 рік тому і стала місцевою пам'яткою. 31 жовтня на регіон обрушилися зливи та штормовий вітер. Судно просунулося вниз за течією на 50 метрів. Эта затонувшая баржа лежит здесь с августа 1918-го, более 101 года. Но похоже, что в Хэллоуин она сместилась. Баржу використовували для днопоглиблювальних робіт на Ніагарі. Одного разу вона відірвалася від буксира. У цей час на ній було дві людини. Баржу несло до водоспаду «Підкова», найбільшого в Ніагарському комплексі. Тоді чоловіки на борту вирішили її затопити. Судно набрало води і сіло на мілину за 1,5 кілометра від водоспаду. Людей врятували тоді тільки через 17 годин, а сама баржа залишилася на річці. Довгі роки канадці наслаждались прекрасним видом на баржу, но со временем он становится все хуже.
Iron School стала для канадців своєрідним пам'ятником рятівнику Вільяму Хілу старшому, який допоміг зняти з баржі людей. Вважається, що загалом на Ніагарі він врятував 28 осіб і дістав майже 180 тіл. Потужні, стрімкі й ризикові. На мотовиставці в Мілані представили новинки у світі двоколісного транспорту. Цього року головна увага прикута до прем'єри японської Honda – Superbike Fireblade. Модель уже чверть століття тішить байкерів чудовою керованістю, але їй додали ще переваг. Мотоцикл отримав чотириціліндровий двигун потужністю 214 кінських сил і став найпотужнішим в історії компанії. Машина важить 201 кілограм. По мере того, как мотоциклы становятся быстрее и мощнее, мы все больше помогаем райдерам, делая машины более безопасными, чтобы они могли контролировать их и извлекать из них максимум пользы. Італійський виробник MV Agusta наступного року відсвяткує 75-річний ювілей. На честь важливої дати компанія випустить обмежену серію моделі Rush 1000 потужністю 208 кінських сил. Дизайнер Адріан Мортон особливо пишається задньою частиною нейкеда. С этого угла мотоцикл смотрится лучше всего. Мотоцикл — это эмоции, а задняя часть — это три четверти мотоцикла. Передают эмоции, которые дарит эта машина. Дебют від італійської компанії Ducati Street Fighter V4. Це оголена версія Ducati Panigale V4. Мотоцикл потужністю 208 кінських сил важить лише 178 кілограмів. И вся эта мощь контролируется сложной электроникой, которая досталась ему от нашего спортивного мотоцикла высшего класса. Притискну силу на высоких швидкостях збільшую два вінглети. Завдяки цьому мотоцикл стає стійкішим. Японська Yamaha подумала про майбутнє жителів мегаполісів. У компанії вважають, що автомобілісти дедалі частіше пересідають на мотоцикли. І якраз для них розробили триколісний міський скутер. Дополнительное колесо – это большая площадь соприкосновения с дорогой, поэтому затормозить можно быстрее. А большие 14-дюймовые колеса обеспечивают намного больше комфорта. Выставка мотоциклов у Милане – найбільша у світі. За останні 15 років її відвідали понад 10 мільйонів осіб. У мотосалоні беруть участь 1800 компаній із 43 країн. Дінчасті голкохвости кружляють біля труби в центрі американського міста Бірмінгем в Алабамі. Але поспостерігати за цими птахами стає дедалі складніше. Зазвичай вони мігрують зі сходу Північної Америки і до Перу і назад. По дорозі ночують на димарях. Там само висиджують яйця та доглядають пташенят. Однак димоходи старих фабрик і шкіл поступово зносять, а в житлових будинках їх роблять усе рідше. Удивительне зрелище. Це удивительне шоу. Прекрасний спосіб завершити день. Грег працює волонтером в організації, яка будує імітації димарів для голкохвостів. У рідному місті він брав участь у будівництві декількох таких тимчасових прихистків. Я займаюся цим уже около 10 років. Всього в нескольких кварталах відсюди ми потеряли, наверное, 3 або 4 труби, де максимально розміщалось по 600-700 птиць за ніч. Зоологи кажуть, що в дикій природі мешкає близько 7 мільйонів 700 тисяч дорослих голкохвостів, але їх кількість із 60-х років минулого століття скоротилася на 70%. Особливо різко чисельність популяції знижувалася останні 16 років. Іглохвости не селятся в скворечниках. Им нужны конструкции, напоминающие трубы. Они должны быть полыми, чтобы на стенке они построили свои гнезда. Імітації роблять заввишки від 2,5 до 3,5 метрів. В одній трубі птаху облаштовують лише одне гніздо, попри те, що голкохвости можуть ночувати там десятками. Забудьте про пластикові ялинкові іграшки. На виставці в Лондоні в тренді – екологічність. Ось, наприклад, декорації з коров'ячих рогів. Їх робить компанія зі Східної Африки. Раніше селяни з Уганди такі роги просто палили. Тепер їх вирішили переробляти.
Когда 30 лет назад я впервые приехала в Уганду, они жгли рога. Можно было почувствовать этот запах. Рога жгли вместе с шерстью и пахло не очень хорошо. Это вредило окружающей среде, а фермеры не могли получить дополнительный доход. Но теперь они получают хорошие деньги. А одна з британських компаній представляє скляні прикраси, зокрема кулій оленів. Креативний директор фірми переконаний, що люди тепер хочуть чогось традиційного, а також довговічних товарів. Думаю, они хотят чего-то долговечного, а не того, что будет служить недолго. То есть они возвращаются к тому, как было раньше, к вещам, которые делают вручную. Свої творіння на виставці представляють понад 900 незалежних виробників. На Рождество столько всего выбрасывают. Очень важно покупать то, что будешь использовать всегда. То, что будет нести с собой теплые воспоминания. А ця британська фірма використовує пластикові пляшки для плетіння пледів. На створення кожного виробу йдуть сотні пляшок. Наша компания переработала более 86 миллионов пластиковых бутылок. Только в одном пледе их 300. Ще один тренд – зростання популярності паперових карток. Ця компанія робить їх об'ємними. Візерунки вирізають лазером, а листівки збирають вручну. И не только открытки на праздники. Люди просто хотят получить что-нибудь по почте. Мы почти полностью утратили эту традицию из-за текстовых сообщений и социальных сетей. А як щодо харчової плівки з бджолиного воску? Компанія-виробник стверджує, що у Великій Британії щорічно використовують стільки пластикової плівки, що нею можна було б 30 разів обернути землю.